коли ще дитиною була, я хотіла стати дальнобіжницею. Я дуже люблю машини, великі машини. І коли з'явилась така можливість, я одна з перших пройшла співбесіду на механіку. Тетяна Тимофієва демонструє, як можна застосовувати картоплезбиральний комбайн для розмінування. Розповідає, що у Халу Україна вже рік. 5 місяців тому стала сапером механічного розмінування. По-перше, мені сподобалось те, що звичайні люди можуть навчитися такій професії. Я гадала, що це тільки воєнні чи ДСНС можуть. І це дуже велика допомога моєму регіону позбавити від вибухонебезпечних предметів, щоб люди не підривалися. Ну, хто як не ми. Керівник операційного напряму «Хала Україна» Бен Бредшоу говорить, що організація розглядає різні варіанти для прискорення процесу розмінування. Будівельна і сільськогосподарська техніка доступніша і дешевша, ніж спеціалізована протимінна. Бен Бредшоу каже, що цивільні машини і агрегати можна застосовувати з дистанційним і ручним керуванням. Кабіна обладнується броньованим склом та спеціальним металевим захистом. У нас були такі випробування вибухові, скажімо так. Ми використовували бульдозер. Випробування показали, що в залежності від того, де розташовані міни відносно бульдозера, він зазнає різного ступеня пошкодження. Можливо, потребує незначного ремонту, але він здатний продовжувати свою роботу. І броньована кабіна залишається неушкодженою. Це були випробування без участі людей. Ірина Пархоменко розповіла, що 20 років була домогосподаркою. Останні 1,5 роки працює демінеркою в Халу Україна. Каже, діти дорослі, є вільний час для суспільно важливої справи. Тепер вчиться на оператора механічного розмінування. Знімаємо цей шар, потім його перевіряють додатково. І вже він вважається, цей ґрунт очищеним, і площа вважається розмінованою. Тому це набагато швидше, ніж ручну. Жінка каже, найскладніше – призвичаїтися до окулярів дистанційного керування. Трошки по-іншому картинку ми бачимо, ніж очима. В окулярах вона відрізняється. Те, що бачить камера, і те, що ми бачимо очима. Дуже складно зрозуміти відстані, розмір, і тому трошки складно. Але, я думаю, до цього можна звикнути. Випробувальний майданчик «Хала Україна» на Миколаївщині діє з березня 2024 року. Тут навчаються використовувати і техніку, що створена для розмінування. Цю машину називають «Амтрак». Бен Бредшоу каже, що на відміну від бульдозера чи екскаватора, вона не витримає вибух протитранспортної міни. Її краще застосовувати для виявлення розтяжок та протипіхотних мін. Федір Бондар, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.